Багатометрові затори, розлючені водії та пасажири. Таку картину можна було спостерігати сьогодні вранці на центральних вулицях Тернополя. Городяни, щоб не запізнитись на роботу, просили водіїв відчиняти двері, не доїжджаючи до зупинки, і йшли пішки. Дійсно, є утруднений рух в місті Тернополі. Це по вулиці Степана Бандери. Якщо їхати через залізнодорожній міст, це по вулиці Чехова, мається на увазі перехрестя Крушельницької до світлофора. В зв'язку з тим, рух утруднений, в зв'язку з тим, що на даний час проводяться ремонтні роботи автодоріг. Саме через приготування до ремонту обмежили рух на вулицях Січових Стрільців, Соломії Крушельницької та Богдана Хмельницького. Там вирізали дорожнє полотно, подекуди стелили вирівнювальний шар. У планах комунальників на наступних кілька днів роботи чимало. Також асфальтуємо вулицю Руську від затишку, це йде поточний ремонт наш, і робимо, піднімаємо колодці на вулиці Крушельницької. Вчора на вулиці Крушельницької було положено вирівнюючий шар. Сьогодні вирівнюючий шар йде на вулиці Дівочій. Сьогодні почав працювати асфальтний завод у Березовиці, тому як тільки покладуть вирівнювальний шар, на тернопільських дорогах відразу стелитимуть верхнє покриття асфальту. Завод почав працювати, у нас є дозвола на проведення капітального ремонту на вулиці Крушельницької, Живої, 15 квітня, так що ми постараємося якнайшвидше ті ділянки замостити асфальтом. Завтра, 18 квітня, попереджають комунальники, перекриють вулицю Живова. У відділі технічного нагляду Тернопільської міськради завчасно просять вибачити за незручності.